Усім привіт! Рада нові зустрічі на 9 каналі. Час прогнозу погоди на четвер, 5 вересня. В області вже стає прохолодніше. Завтра по всій території очікується хмарна погода. Вологість буде високою – до 80%. Проте опадів не передбачається. А зараз детальний прогноз для регіонів та обласного центру. Отже, 5 вересня у Дніпрі синоптики обіцяють легке похолодання. Зранку небо затягнуть хмари, термометри покажуть плюс 21. Температурний максимум сягне 24 градусів з позначкою «плюс». Вночі опуститься до плюс 17. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду, тиск атмосфери комфортний. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі без опадів, з легким північним вітерцем до 3 метрів на секунду. Вдень буде хмарно з проясненнями, температура плюс 25, вночі плюс 17. У Марганці короткочасний нічний дощик, тиск атмосфери задовільний. У Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують мінливу хмарність протягом дня. Вночі можливі короткочасні дощі, вдень очікуємо плюс 24 тепла. Нічна температура вже зовсім осіння, термометри покажуть від плюс 12 до плюс 16 градусів. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді погодні умови схожі – 25-27 тепла в день, а вночі короткочасні дощі та плюс 15 на термометрах. Протягом дня буде хмарно з проясненнями та без опадів. Ввечері в пориви вітру сягнуть 7 метрів на секунду. Сподіваюся, відсутність сонячних променів не зіпсує вам настрій, адже у природи дійсно немає поганої погоди. З вами була Анастасія Парнет. До зустрічі вже завтра у студії прогнозу 9 каналу.